жили дружно, так як одна сім'я. Потім вже їх стало не влаштовувати. І оце віриш, і вони вже загородили, вже діти приїжджають із Києва, вже вони там шашлики жарять, вже вони там купаються, це що води зараз нема. Тут вони гарно вже відпочивають. Вже ми навіть не маємо права туди куриця і води попити, і корова нічого. А це ж то наш ставок. І з цього й почалося. Ну ми не спорили, ми думаємо, ми все одно коли ж то поїдемо з відселя. Ми не спорили. Так і було. Тобто, кажеться, оказується, із Ставкарства все почалося. Так, почалося. Ну, що ж я можу сказати? Поздравили люди хати, а хату дали Чорнобилю, людина слаба, больна по Чорнобилю, молода сім'я. Виділили хату, а заселитися люди молоді не можуть. Да і все, не хоче ця сім'я виселятися, дом їм дали, купили гроші. За гроші купили собі дома гарного у Луках. Мають дом свій, там прописані все. А веселяць не хочуть, і там молода сім'я не може заселитися. Оце такі, я таке знаю, бо ще нічого не знаю. От ми самі з простих сімей, ми прості, ну, такі ж самі, як і ви. Там в мене, наприклад, мама в селі з батьком живуть. Такі там в іншому кінці області. І так само ну, моя родина стикається з схожими проблемами, які ви стикаєтеся в своєму повсякденному житті. Я хотів би, щоб ви висвітлили вашу думку по тій ситуації, які є у вашому селі, по діям вашого сільського голови. А ми плюс ми є вже по вашому сільському голові відкрито дві кримінальні справи. Ось одна кримінальна справа, ну, це 366 стаття, це підробка документів. То хотіли просто узнати вашу думку, як ви оцінюєте вашого сільського голову, результати його роботи, наскільки він професійно і правильно виконує свою обов'язку. У Друштині. У Друштині копає. Да. Його більше на роботі нема, чим я. Заробляє долари і платить за собі. Його є за чим платити. Її житлом не забезпечили, їй на виселення машину не дали, і вона має право жити. А тим, що подавали квартири, вони поздавали свої хати, дали їм квартири, і вони живуть у своїх хатах, і знову поприватизували. І все, і знову продають, і що хочуть робити. Да, у нас без власті. Да, все. І пів села таких, що поздавали хати, поприватизували. До одної пристали. Ми за те. А якщо виселять їх, цих пенсіонерів, значить виселять усіх. Усіх. Голова наш теж здав свою хату. Кажу, в Якубовського вибирали, думали, що щось буде добре в селі. Голосували за його, як за людину, а вийшло, що ошибку нанесли велику. О, нічого не робить, ніякого поняття, ні в селі, ні в центрі. Тільки собі єдиний янтар. Щоб заробити, дають все це. А для людей ніякого поняття його. Хати люди познавали по села, знайшов одну єдинну людину, бо це йому треба бачити, обезпечити родню. Квартири пополучали, і квартири пополучали, і попродавали квартири, да. І сидять у своїх хатах. Нема таких, є. Продають же. Так, хорошо, ну хай, наприклад, є в нас, ну хай провірять. Хай провірять, хто здав ці хати. Ну хай провірять, це ж воно є документація по сільсовету, що хто поздавав хати. Поздавали, по-чесному, і сидять. А кому подавали хати, то це таким подавали вже хто вмер, де вже нема на очереді, хто стояв, де подавали ті хати. Родні нема де жити, будь тобі, це вони приїхали не з Донецька чи з Луганська, що треба їм квартиру дати хатам. О, то селі ж багато свою здав, хай би свою віддав, якщо він так хоче, інтересно. По всіх селах все роблять, а в нас нічого не робиться, бо в нас нема кому добиватися. Да. Клуб валиться, ніяких средств, нічого не може добитися, значить. І все кругом таке розвалюється, і йому байдуже, хоч би що. О, да байдуже, хоч би що. Отаке. Посидіть у кабінеті, як бочка. Ну, за прошлого скільки грошей пропало, Катя? 538 тисяч? То що, не буде їхати? О. Що, їх не було куди розходувати їх? Я б забрав, ще не хватило б, наверное, щоб я був. Так. Да. Давай. Ще не хватило. Да.
Ми одержали повідомлення, що 10-15 року о 10-й годині буде виселення нас із будинку. Як бачите, виконавча служба не приїхала цього дня нас виселять. Як я була тільки що на зв'язку із начальником Катериною Володимирівною, яка сказала, що виселяйтесь, не ждіть, бо будуть маски-шоу, як ми приїдемо. Те, що не заберете ваше господарство, ми заберемо і здамо на бойню. Не знаєте, є у вас транспорт чи нема, це нас не інтересує. У нас є рішення суду, по якому ми повинні вас виселити. І нас більше нічого. Ви або давайте ухвалу про призупинення виконавчого провадження. А в нас такого нема. І оце таке. Ухвалу треба, щоб дав суд. А на те, що ведеться кримінальне впровадження відкрито на сільського голову, що рішення суду про виселення іменно як винесено на підставі цих підроблених документів, які голова предоставив у 9.04.14 року на засідання суду. Засідання суду відбувалося о 10-й годині. За станом здоров'я я не була на тому присуді присутня. А був мій адвокат Зарицький Максим Аркадійович. У суді була зроблена перерва на 2 години. А адвокат довів, що сільський голова не є власником нерухомості, а є балансоутримувач. І юридичних документів на ці будинки, що ми поздавали на компенсацію, його нема. В сільській раді таких нема документів. І він не має права мене виселяти. А він подав заяву, це суд не дійшло до того, що треба був документ, який підтвердить, що він дійсно будинок зданий. Будинок зданий був по акту передачі в 6-му році, а голова їде у 14-му їде додому в сільську раду і на скору руку, але перед цим він завіз виписку з протоколу номер 23А від 31.12.08 року. Якоби було проведено засідання виконавчого комітету, на якому було прийнято наш будинок на баланс сільської ради. Але перед цим він завіз виписку цього протоколу, в якій було написано, що давав інформацію сільський голова. А потім у протоколі це ж робилося на бистру руку, не задумуючись, у 14-му році, як пише, що інформацію надавала секретар сільської ради Кравченко Катерина Миколаївна. 31 грудня 2008 року протокол номер 23А, такого протоколу не було і не могло бути наявності. По-перше, дата така, що по суті ніколи там 31 грудня ніхто не збирався. А по-друге, голови не було, протокол підписаний головою, і голови на роботі не було, я не знаю, це... Знаходився в СІЗО. Так, да, голова був в СІЗО, значить, це була підробка, комусь вона, хтось її потребував, і голова її написав. Винесли мені вирок звільнити будинок з ненаданням іншого житла. Я після цього ознайомилась із справою і в справі виявила підробку цих документів. А потім, як виявилось, і добре я знаю, що із 10 листопада 8-го року по 3 лютого 9-го року він знаходився в місцях позбавлення волі. І в цей період він проводить виконком і ще й надає інформацію. Вже ось другий рік я не можу оце доказати. Мені цілий рік казали, що треба робити експертизу підпису. Як я поїду в управління слідче, так все кажуть, все ваші документи на експертизі, да на експертизі, як я поїхала у Житомир ту експертизу, то їх ніхто не надавав. Потім силою вже заставили, вони зробили ту експертизу, підпис підтвердився, і що, і нічого. Дійшло до того, що 14 квітня 15-го року вже документи треба, щоб наша прокуратура подала його, так як якоби, на суд. А прокурор сказав, що ми не маємо права його подавати на суд, так як він сільський голова. Треба, щоб було погодження з обласним прокурором. Оце погодження вже і до цього часу. Це із
квітня, 22 вересня, приїжджає до нас виконавець і каже, щоб ви звільнили будинок, 20, коротше, через день нам, ми повинні були звільнити будинок. Як можна в селі звільнити будинок за одну добу? Як? Тоді нам дали строк до 10 квітня, чи до 10-10, до сьогоднішнього дня, щоб ми виселялись. Не транспорт нам на переселення не дають, на перевезення майна. Сказали, що шукайте перевізника, заключайте договір, перевезе, а потім ми вам повернемо ці гроші. Коли воно буде, не знаю. Коротше, нас, але по всьому треба шукати гроші і їхати. Як нам, пенсіонерам, виплачаючи 1000 гривень пенсії, перевезти те майно? Пенсія одна йде на аптеку, друга, і оце так ми живемо.